Тячівська об'єднана громада була утворена однією з перших. Логічно, що саме з неї і розпочали програму «Історія успіху». Міський голова Тячева, він же голова громади Іван Ковач, каже, результати – це не лише відремонтовані дитячі садки, школи та дороги. Це також надання якісних адміністративних послуг жителям громади. Причому в ОТГ працюють над тим, щоб в одну будівлю перенести якнайбільше організацій і таким чином зробити легшими і доступнішими адміністративні послуги для населення. Та найголовніше – докорінно змінити ставлення людей до таких процедур. Я не кажу, що там погане МРЕО, чи заменювати, чи ще хтось. Там є об'єктивні причини, чи паспортні. Об'єктивні причини і черг, і технічних можливостей, і можливостей, які держава декларує, що дамо вам, дамо, а так як з паспортом технічно, це не можна зробити. Якщо це все вдасться зробити, змінити саму ідеологію надання цієї послуги, то я хочу вам сказати, якщо не нам з вами, то тим, хто буде після нас, люди будуть вдячні. Присутні з задоволенням ділилися власним досвідом у цій сфері. Наприклад, у місті Хуст будівля майбутнього ЦНАПу на стадії завершення. І послуги там, якщо вдасться владнати всі питання, надаватимуть, зі слів хуцького міського голови, не лише жителям їхнього району. Надавати дозволи на виготовлення паспортів і закордонних, і українських, виготовлення наших цих технічних паспортів на автомобілі, машини, інші техпаспорти і навіть права. Є певні у нас тертя, це нам складно все, ніхто не хоче відпускати цю частинку, віддати це. Але ми би тоді могли охоплювати навіть по певним категоріям надання пільг і Рахівський, і Тячівський, і Міжгірський, Виноградівський, Іршавський, Хуський район. Повертаючись до ЦНАПу в Тячеві, то всі присутні мали змогу відвідати будівлю, в якій він знаходитиметься. Варто відмітити, що зручно він і розташовуватиметься практично у центральній частині міста. Послуги надаватимуть 5 працівників, а початок функціонування центру – питання часу. На цьому ми стоїмо, це ми будемо робити 100% до кінця року. Якщо буде віддалене робоче місце і буде електронна реєстрація всього документообігу, воно розгрузить страшно людей. Воно розгрузить. Ви побачите, що з того буде. В цілі ми своєї доб'ємося. Люди порозуміють, що да, центр надання адмінпослуг дав їм можливості ту отримувати послугу ту і якісно, і вчасно, і так, що їм комфортно. Присутні побаченим залишили задоволені і відмітили корисність таких заходів. Однозначно, що такі зустрічі потрібно проводити, тому що вони є як обмін досвідом. Цей напрямок, який взяла Тячівська міська об'єднана громада щодо створення центру надання адміністративних послуг, це є прикладом для іншим, тому що це одна із таких задач органів місцевого самоврядування, не тільки щось будувати, покращувати там матеріально-технічні бази, дороги і так далі, а надання якісних адміністративних послуг на місцях. Щодо організаторів заходу, а це Закарпатське регіональне відділення Асоціації міст України, то вони побаченим у Тячівській ОТГ задоволені. І вже планують наступну зустріч, проте в іншій громаді. Наступний захід теж буде в Тячівському районі. В Тячівському районі теж в рамках програми «Історія успіху» ми будемо в Вільховецькій об'єднаній територіальній громаді. Вони будуть показувати свої досвід, свої досягнення, свій досвід в реформуванні медицини на першому рівні. Тобто якраз ФАПи, амбулаторії, очікуємо тих спеціалістів з різних куточків Закарпаття, які, можливо, і повчаться, а можливо, і розкажуть свій досвід в цьому напрямі. Тож, всередині травня своїм досвідом ділитиметься Вільховецька громада.